До України прибув транспортний літак АН-225 «Мрія» з медичним вантажем з Китаю. Загалом літак привіз 103 тонни гуманітарного вантажу. «Мрію» поблизу злітної смуги зустрічав президент Володимир Зеленський. Один з найбільших вантажів за останні тижні, які ми зустрічаємо з Китайською Народною Республікою. Наша «Мрія» привезла в Україну 12 мільйонів масок, як для лікарень, так і для аптечних мереж. Також привезли десь біля 260 тисяч захисних окулярів для наших медиків і більше 100 тисяч захисних костюмів там 5-го рівня захисту.